Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 7 квітня, 408-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора СБУ заявило, що зловило двох колаборантів в Одеській області. Одне бабіще зловили в самому місті Одеса, другого колаборанта в Одеській області. Ця тьотя, яку зловили в Одесі, створила телеграм-канал, куди зливала дані розташування військових в місті Одеса та розташування об'єктів критичної інфраструктури, як то якісь подстанції чи трансформаторні. А колаборант з Одеської області розповсюджував комуністичну пропаганду в соцмережах. Він навіть в ВКонтакті сидів. Ой, ці люди. Геть розуму в них нема. Ну і сьогодні вночі в Одесі знову був шторм. Дощ майже не припиняється. В сусідньому місті Герою Миколаєві все, як завжди, добре. Єдині проблеми, які трапляються, так, це те, що в деяких районах міста пропадає вода ненадовго. І сьогодні вранці росіяни здійснили сильний обстріл міста Очакова, причому влучили по самому місту Очаків, багато понівечених будинків, об'єктів інфраструктури, по супермаркету навіть влучили. Внаслідок всього цього двоє людей отримали поранення. Один навіть в тяжкому стані. Також не припиняються обстріли росіянами Херсонщини. Минулої доби 7 людей травмовані. Тому всі в Херсоні, всі в Очакові, в Одесі та по всій Україні чекають наступу від ЗСУ. А ЗСУ до нього вже ж готується. Кожного дня бавовна на Приазовщині, як, наприклад, вчора в Мелітополі.